Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами передача Духовне джерело, яку підготовили священнослужителі Мукачівської єпархії. Наша з вами сьогодні тема наука і релігія. Проведуть її я, ведучий архімандрит Тихон і наш гість проти Олександр. Тема насправді дуже широка, але ми постараємось якось хоча б почати, і як ми зможемо вмістити. Коротко і повноцінно розкрити особливість цієї теми. А взагалі відомо, що наука як явище вона з'явилася саме в християнському просторі. Хоча, як свідчить вже історія і розвитку наукової думки, і навіть історія того суспільства, в якому ми живемо, коли противопоставляли науку релігії. Але тим не, менше, тим не менше вона виникла як явище саме в християнському просторі. Отець Олександр, яка ж причина, як вам здається, виникнення науки саме в християнському просторі і світі? Дійсно, тому логічно визначити сьогоднішню тему більш так сконцентровано: християнство і наука, оскільки дійсно наука як історичне явище виникла в християнському просторі. До речі, про це зараз дуже багато говорять. І такі люди, представники вченого світу, вчені, вони пишуть книги, статті, організують конференції, де чітко стверджується, що наука як історичне явище в своєму повноцінному змісту виникла в християнському просторі. І, звичайно, це дуже ну, цікаве явище сьогодні. Тому що, як ви відмітили, було таке проти поставлення, наука і релігія. Навіть виходив такий журнал атеїстичний, де робила спроба показати, що релігія це щось таке, яке не можна науково обґрунтувати, далеко від науки. Ось наука це істина пробуття і так далі. Був такий період, як відомо. Але зараз, як ми бачимо, як цікаво складається ситуація, що дійсно вже на вченому рівні стверджується, що наука це явище, яке могло відбутись історично тільки в християнському просторі. Звичайно, на це є відповідь. Якщо ми говоримо про таке визначення, як релігія, ну, релігія багато. Є… Скажімо, відповідні цивілізації древні, вони мали свої релігії. Зараз ми можемо визначити тільки деякі домінанти, такі основні, Скажімо, китайська цивілізація має свою релігію, так? індуїстка, буддизм, іслам і так далі. Є навіть таке визначення, як світові релігії ну, це християнство, іслам, буддизм. Але в прямому розумінні, по суті, Світовою релігією являється тільки християнство. тільки християнство, і є відповідні причини для цього. Якщо говорити про науку, це цікаве питання, і ви знаєте, яке ж твердження, що наука могла виникнути тільки тоді, коли є людина як дослідник, яка дистанціюється від навколишнього світу, дистанціюється. Це дуже важливий аспект, і він являється біблійним. Ну, згідно Біблії, святому Письмі, як відомо, що Господь, як творець, створив світ із нічого. Тобто не було раніше нічого, ні часу, ні простору, ні матерії. Із нічого його створив. І по суті, він являється творцем цього світу і являється, ну, як зараз говорять філософи, онтологічно незалежним від цього світу. Так само і людина, адже в святому письмі сказано, що Господь створив людину по образу і по подобі своєму. Ну, це означає, що людина має розум, рацію і має волю вільну. І це якраз є запорукою того, що людина є тварним творцем, ну, створеним, звичайно, зі своїми можливостями, але в той же час Богу подоблена. Як тварний творець, який може створювати також свій світ, формувати його творчо, докладати зусилля свої інтелектуальні і вольові. Якщо порівняти з іншими релігійними традиціями, то цього нема, тому що є така наука дисципліни, як релігіознавство, і там є порівняльний аналіз. Ну і там кожна цивілізація. Відповідно зі релігіями, має якби свої особливості. Є таке поняття, як пантеїзм, тобто божество розлито у природі, тобто нема цієї дистанції. Ось. Або, скажімо, у буддизмі там взагалі навколишній світ це як міраж, як сон, на кітої уваги особливі не звертають. І тому основна релігійна мета це взагалі від цього світу відокремитися і бути, так би мовити, у такому стані нірвани, ну і так далі. А ось християнство має особливості, що створений світ, він це дійсно об'єктивний світ, людина має до нього відношення, але вона, ну скажімо так, не розливається в цій природі. Тобто вона все-таки відокремлена від природи і як особистість має можливість. Досліджувати його, мати про нього уяву і таким чином ну, формувати таке явище, як наукове пізнання. І це дійсно біблійна основа. Зараз на це звернули увагу, про це говоряться, це доказують, і, звичайно, приводять багато історичних прикладів, історичних прикладів в тому плані, чому саме в християнському просторі виникло таке явище, як наука, тому що для цього були. Перш за все, ну, скажімо так, релігійні основи, як ми вже з вами відмітили, біблійний погляд на навколишній світ, і таким чином, християнин уже, по суті, свого такого становища історичного, він, по суті, стає дослідником навколишнього середовища. І в той же час, як ми вже відмітили, адже християнство як свідчить про буття і так далі, що все-таки. Навколишній світ це об'єктивність, яка має свою закономірність, яка має свої закони, їх можна описати. І, звичайно, ця закономірність стала запорукою того, що людина, зі своєї точки зору, як створена по образу і подобію Божому, як тварний творець, вона дивиться на цей світ і може його описувати, може його досліджувати. І тому виникли чисто теоретичні, якби основи для цього. Якщо взяти взагалі ту історію, є таке поняття як схоластика. В переводі з латинської школа, школа. Школа це система поглядів, система сприйняття, яка упорядковується відносно якоїсь послідовності, чіткості. І ви знаєте, була іронія колись по відношенню до схоластики, іронія така. Що, мов, схоласти, вони займалися якимись теоретичними побудовами. Ці теоретичні побудови були далекі від життя і, по суті, не мали нічого спільного з реальністю і так далі. Насправді, схоласти, вони створювали чітку теоретичну таку основу, яка потім дійсно була використана вже в науковому знанні. Є такий відомий філософ, історик як Освальд Шпенклер. І він якраз дуже вдало сказав, що схоласти поставили ті питання, теоретичні, які потім вирішувалися на протязі багатьох століть. Так що бачимо, навіть і в цьому відношенні вже, вже були певні теоретичні основи для того, що в майбутньому, звичайно, наука виникне не тільки як теоретична сфера, як і практична, тобто досліди. Досліджень, а ми ж можемо сказати, що наприклад, справжній християнин, який хоче пізнати Бога, він є такий свого роду. Науковий дослідник. Ну, звичайно, тому правильно. що він вивчає світ, який його отримає. Всемогутність Бога, його мудрість. І ви знаєте, була навіть така, ну скажімо так, церковна точка зору. Що для того, щоб дійсно показати, що цей світ він гармонійний, він підкоряється певним законам, І тому людина має можливість ці закони вивчати, їх показувати. Цю гармонію дійсно так. Ми можемо навести такі, знаєте, конкретні приклади. Ось рух планет. Так, рух планети. Планети рухаються, і дуже гарно це все виглядає. Але тільки у XVI столітті чітко прийшли до висновку, що дійсно цей рух можна описати математично. Ну, ми знаємо такого відомого вченого як Галілео Галілей, так, ну, якщо взяти приклад, він стверджував, що сама природа, вона по суті. Звертаються до нас мовою математики. Ну, Була така точка зору математика це строга наука, яка може описати певні закони. Ось, І таким чином їх і описали. Йоганн Кеплер, такий астроном, який досліджував рух планети, який був і математиком, він ці закони і описав, є так звані закони Кеплера, згідно яким і планети рухаються по еліптичній орбіті, як відомо. Це цікаве явище, так що ми бачимо, що дійсно. Ну, християни, скажімо так, у такому широкому розумінні цього слова, і створювали науку. Вони являються, ну, якщо зробити паралель з церковною історією, так є навіть таке визначення оці науки, які її створили. Так що до цих наук ми відносимо якраз представників християнського простору. Ну, тут можна багато імен назвати, ми вже назвали і Галілео Галілей. Хоча там були певні проблеми, як відомо, да, що там і навіть був суд певний і так далі. Але це вже інша якби, сторінка історії, по суті, він був людиною віруючою, він вирісував у християнському просторі і так далі. Він був вчений. Так само і Кеплер, Йоган Кеплер, який також спостерігав ці всі орбіти. Ніколай Копернік взагалі був каноніком людиною по суті, церкви ну, західної, який також описав. Прийшов до висновку, що все-таки більш оптимально є не геоцентрична система, що все обертається навколо Землі, а геліоцентрична, навколо Сонця. Та система, якою ми зараз користуємось. Це було відкриття, яке зробили люди на основі, по суті, біблійного світогляду. І, звичайно, виникає вже така сфера, як наука, уже в такому, ну. Прямому смислі розуміння. Ви знаєте, про науку взагалі багато говорять, що певні були якісь за... зачатки науки і в Древньому світі, і можна і Китай тут згадати. Там же Порох винайшли, так? Древніх філософів були... грецьких. Так. Винайшли Порох, там е... Е... шовк, технологічний процес, про який ніхто не знав, але все-таки було там дещо. І індійська система, вони там створювали такі чисто. Такі фантастичні хронології теоретизували також. Ось, не кажучи вже, як ви вже відмітили про древногрецьких учених, що дійсно там вже дійсно були прямі задатки. Тут можна згадати багато імен. можна згадати того самого Еклі, да? да, який створив начало геометрії, а це вже було, ну як вам сказати, це вже була чисто наукова методологія, тобто задати певні аксіоми, на основі яких створити цілісну непротиворечиву е, геометричну систему, це Греція. Там також і винаходи були. Достатньо згадати Архімеда, геніального і математика, і інженера, який там, як, є така історична, історична розповідь, що він створив такі е, могутні системи, які перевертали кораблі від римської армії і так далі. Правда, ось, але чомусь науки в такому вигляді, яку ми знаємо зараз, щось не, не було там, не могло. Ви знаєте, навіть дуже цікава книга, ціле дослідження, такий автор, по-моєму, американський, Які, Які, який написав великий твір. Він так його загалив, Спаситель науки, де він досить аргументовано, вже історично, якраз. І цю думку підтверджуєш, чому саме у християнському просторі виникла наука як вже така сфера повноцінна і вичерпна. Ну, На біблійній основі, як ми з вами вже відмітили. І тому правда, XVI століття є таким порогом, від якого вже відлік починається чисто науковий. Ну і наука це, по суті, як вам сказати, це така сфера, яка дуже дієва. Теоретична наука є прикладна, практична. Ну і виникає таке явище, як технологія. Технологія. Красиве слово, технологія, наше мислення технологічне, наша цивілізація технологічна. Ви знаєте, ви прочитаєте у сьогоднішніх текстах, що наша цивілізація технологічна. Ну, Це дуже важливо відмітити, тому що кожна цивілізація має свої здобутки, як відомо. Ну, Древній Єгипет нам залишив піраміди, які до цього часу стоять. І, е, е, Вавилон нам залишив, ну, по крайній мірі, в історії, прекрасну іригаційну систему каналів. Греція нам залишила філософію культуру. Рим залишив нам юридичну систему. Ну і, по суті, як кажуть історики, наша сучасна цивілізація, вона. Ну, якби стоїть на домінуючій греко-римській основі, греко-римській, наша цивілізація, по суті, на базі греко-римських досягнень. Ну, а що таке греко-римський простір? Якщо тут уже трошки по церковному подивитись на це явище, греко-римський простір це, по суті, простір Вселенської церкви, християнської. Ми знаємо, як вона виникла, як вона формувалась, і як виникло це поняття вселенськості. Церква наша вселенська Всесвітня. Ну, ми сповідуємо святоапостольську Соборну, ну, Соборна це якби єдина і так далі. Але для нас важливо тут саме оце чітке визначення вселенське Всесвітня. Тобто, дійсно, як кажуть слово Боже, Церква Христова мала розповсюджувати по всьому світу. Всі народи в неї входять, і це мета, по суті, церкви Всесвітня, Вселенська. Це дуже ну, важливе питання. Як прийняти всі народи без виключення, як кажуть, в церкву Христову? Це духовна основа? Ну, скажімо так, релігійна. І ви знаєте, тут вийшло цікаве явище, що наука, яка виникла. Яка почала розповсюджуватися в Європі, в Західній Європі, ну по суті, в християнській, тому що все-таки на біблійних засадах це все було. І так виходить, що наука переходить уже в такий, так би мовити, автономний статус, незалежний вже від релігійної ослови. А може бути, що ну, наші опоненти скажуть, наприклад. Ми вважаємо, що ось наука вона виникла в християнському світі, і ми можемо претендувати на те, що саме християнство дало такий перший поштовх для того, щоб вона розвивалася як окрема дисципліна, яка зараз навколо себе грунтує ну, всі знання людські, і цивілізаційні поняття. Але ж саме в християнстві гонили науковців. Їх спалювали на вогні, з Джордано Бруно. Ми трошки з вами це зачепили це питання відносно Галілея. Але ви бачите, тут треба робити чітке визначення, в чому там була проблема. Проблема в чому заключалась, заключалася в тому, що, скажімо, деякі церковні кола вони сприймали ці, ну скажімо, нову, нову точку зору як несприйнятну. І в чому тут проблема? Звичайно, як вам сказати, в контексті вашого питання можна взагалі побудувати окрему програму, як церква і вчені люди спілкувалися між собою і які протиріччя між ними були. Тут були протиріччя не догматичного характеру, не біблійного, а чисто. Методологічно. Знаєте, в чому заключалась проблема? Навіть якщо взяти Коперніка і Галілео Галілею, ви знаємо, що коли Копернік розробив свою геліоцентричну систему, чисто наукову, математично обчислену, він побоявся її опублікувати. Чому? Тому що деякі люди, представники церкви, могли це сприйняти неправильно. А, чому не? а в чому проблема заключилась? Ви знаєте, що на протязі тисячоліть. Абсолютною астрономічною системою була система Птолемея, древньогрецького астронома вченого. Птолемей, древньогрецький, бачите? Він яку астрономічну систему побудував, що в центрі Земля, і навколо неї обертаються планети. Так звана геоцентрична система. Побудував. Це язичний сківчений дохристиянський. І вона проіснувала на протязі тисячоліть. Тобто вона була настільки авторитетною, що вона не підлягала перегляду, розумієте? І це, як вам сказати, це була точка зору на той час, яка не підлягала ніякому, там, скажімо, перегляду і так далі. Але з наукової точки зору, коли вже вчені почали математично вивчати на науковій основі, і Копернік він дійшов до висновку на основі вже досліджень Йогана Кеплера, його законів, що все-таки. Планети обертаються навколо Сонця. Це математично він доказав і так далі. Але він побоявся це сказати, тому що, ну, як вам сказати, є таке поняття, як інерція історична людська Якщо вона звикла протягом тисячоліт до якихось поглядів, то змінювати їх дуже важко. І от ця інертність вона й породила ці проблеми із Коперніком. Із Джордано Бруно, як відомо, так що не треба сприймати це як, ну як вам сказати, як якесь догматичне. Проти догматика ніякого відношення до цього немає, церковне вчення. Це вчення, скоріше, дійсно, світоглядне і вже наукове. Ось одна система Птоломея працювала певний час. Але знаєте, які проблеми були? Уже тоді помітили, що планети вони якось рухаються не так, як би треба. Якщо всередині Земля. Центрі. Вони мають рухатись по колам, по правим геометричним фігурам колам. Вони чомусь рухаються не так, по еліпсам, розтягнуті і так далі. Не могли зрозуміти, чому. І там вони всякі ну, ухищення робили, щоб підтасувати. І там вводили всякі доповнюючі елементи, екліптики і так далі, щоб ця схема працювала. Але вже було відчутно, що вона яка штучна. Угу. Вони... А чи могли ці противоріччя стати причиною розриву таких ну, відносин, скажімо, між наукою і тодішнім християнством? І, ви Знаєте, протиріччя як такого не було. Тому що наука це не, ну як вам сказати, це не догматика, це не церковне вчення. Це сфера інтелектуального сприйняття світу навколишнього на біблійній основі. Людина її може сприймати, вивчати, математично описувати, і це все дуже гарно працює і ніяких проблем. В чому заключалось? Але бачите, проблема була в тому, що цю систему Птолемеї, ну, як приклад, я навожу, на протязі тисячоліть до неї звикли. Але дослідження астрономічні вже показували, що вона не працює ідеально, і тоді почали вводити такі елементи. Ну, підпорки, по суті. Ну, вони в якійсь мірі спрацьовували, але ж було видно, що ця система вона в чомусь має якийсь, ну, із'ян, так би мовити. І вже на чисто науковій основі вже показали, в чому заключається проблема. Що є таке явище, як гравітація. Тут вже закони Ньютона, до речі, також такого, такої людини, який писає богословські труди і так далі. І, по суті, виходить так, що наука, вона. Чітко визначала навколишній простір, його гарно математично описувала і так далі. І потім вже це було сприйнято як дійсно те, що відповідає можливостям інтелектуальним людей. І вже, скажімо, 17 XVII століття, в 18 це вже такий, такий інтенсивний розвиток. І тоді вже наука виділяється вже як така, знаєте, автономна сфера. Появляється таке вже професія, як вчений. вчений. І ви знаєте, знову ж можна провести паралелі, до речі. Це дуже цікаве. Б... Паралелі церковні і вже як наука. Чому? Ну, Ми знаємо, що в духовному житті також треба досягати ідеалу. Є духовний ідеал, до якого треба прямує як християнин. Таким ідеалом є, по суті, аскеза. Аскеза це подвиг, це духовне досконалення, аскеза. І вона була. А що в науковій в сфері виникло? В науковій сфері виникає професійний вчений, мірський аскет, у якого ідеал який? Пізнати навколишню природу, описати її. Розумієте? І тут появляється такий пафос, уже вже церковний, що людина, як тварний творець, вона може створити ідеальну систему наукову, і до цієї наукової істини треба. Римувати. Появляється такий пафос, бачите? Відділення. До речі, це гарно описано, і інколи нашу цивілізацію називають технологічною, тому що ми, наша цивілізація технологію може залишити, це як досягнення. А в цьому відношенні ну, досягнення просто фантастичні. Технологія, коли виникла. Чому? Виникає професія вченого, а спочатку вона була дуже романтизована. Ну, це людина, яка повністю віддає себе служінню науки, це аскет. Ну, це мірський монах, ну так якщо перефразувати, і він там живе в лабораторії своїй, як у келії. Він робить досліди і нічим більше не цікавиться. Він живе таким життям. І є такий образ у світовій літературі, як Фауст. Ось був такий німецький видатний поет Гьоте, Написав оцей твір поетичний, великий Фауст, якраз про цього вченого, який живе в своїй ну, лабораторії Келі, він це вивчає, і в нього такий пафос, щоб вивчити навколишній світ і використати його. Тобто, тут уже чисто такий технологічний пафос виникає, що на науковій основі вивчати ну, і пристосовувати до життя. Тобто виникає вже дійсно. Така технологічна спрямованість, що людина може вивчати навколишній світ, його використовувати, преображати. Ми не можемо сказати, що наука стала таким певним богом для людей, які цікавляться наукою або їхньою релігією. Точно, так. Ви точно відмітили цю думку, що по суті появляється ідол, ну як це, на жаль, буває. Коли забувається істина, появляється вже якийсь замінювач, не істина. Правда, і наука стає ідолом, ідолом, який поклоняється, яка вирішує всі питання. Ну і відповідно, її дітище – це технологія, тому що технологія це, по суті, також базується на науковій основі, на основі дослідження, розвитку і так далі. Так виникає індустрія, так виникає індустріальне суспільство і так далі. І, так далі. і що дуже важливо відмітити, якщо вже брати церковну сферу, що дослідники довели. Гарна робота у німецького вченого е Макса Вебера він так і написав про етику так звану релігійну протестантську, що особливо оця технологічна спрямованість дуже почала інтенсивно розвиватись в протестантському просторі. А Чому? Ну, протестантський простор це начебто релігійне, але в чому тут справа? Протестезин яку задачу поставив поряд з іншими. Ми не будемо взагалі торкатися в контексті нашої теми. Він як, як сказав, до якого висновку прийшов, що людина тоді виконує закон Божий, якщо в неї все дуже гаразд у її професії. Тобто не треба монастирів, не треба ікон, не треба, ну, скажімо, такого аскетичного подвигу і так далі. Подвигом являється професійна успішність. Якщо ти успішний у професії, значить тебе любить Бог. Ну, так би мати трошки, ну не трошки, а досить такий чітко виражений, ветхозаветний взгляд. Якщо в тебе на землі все гарно, значить тебе Бог любить і так далі. Ось така тенденція появилась. І тоді появився цей пафос, професійність, успішність у професії, ну, також і в вченій сфері, це є, як кажуть, запорукою того, що в тебе все добре, і в духовному плані. І бачите, цей пафос появився. І тому не випадково Макс Вебер прийшов до висновку. Що найбільше індустріалізації і так далі, оця вся наукова прикла, наукове сприйняття і практична реалізація найбільш пішла динамічними шляхами у протестантських країнах. Це факт. І тут, бачите, є така вже чисто, ну, скажімо, релігійно-історична основа, як поставлені акценти. І тут був акцент поставлений на мирське, на секулярне. Так, що наука, по суті, як історичне явище відривається від своєї біблійної основи, про яку ми з вами говорили, стає ну, автономною самодостатньою системою, і по суті, вона вже стає якби знаменням нашої цивілізації. Тому її називають технологічною, Фаустівською. Також є такий вираз. Сьогодні і... у нас такий вік а, особливого розвитку. Всіх таких можна сказати. Ви знаєте, в чому тут? Ну, не те, що парадокс, а досить цікавий такий висновок, що у духовному відношенні досягнень практично нема у нас. Так, Ну, наш світ в духовному стані досить ну, непереконний. Ми про це прекрасно знаємо. Ми бачимо, як у нас тут, ну, скажімо, є таке поняття, як цінності, ну, християнські цінності в даному випадку. І з християнськими цінностями досить проблематично у нас. І ми бачимо, що. Чим далі, тим, так сказати, більш тривожна ситуація і виникає. А в технологічному прикладі такі просто фантастичні прориви. Просто фантастичні. А які ж у нас перспективи розвитку цих. І ви знаєте, в чому, щоб завершити цю думку, в чому ця фантастичність, ну, прориви. Ви знаєте, навіть така думка інколи виникає, гірка, іронічна думка, щоб нас, щоб якщо б у нас був. Ну, скажімо, такий ріст у духовному напрямку, як у науково-технологічному, то ми би були вже на небесах. Розуміє? Наскільки оця вся енергія, пафос людського життя спрямовується на технологію, на вивчення, вивчення і використання всі Ну, зусилля. всі зусилля. Всі. Ну, тут дійсно досягнення просто справляють враження, чесно кажучи. Ну, справляють враження. І вчені кажуть, це ще не все. Ми таке вам зробимо, що ви навіть і, і, і уяви не маєте, і це правда. Ну, можемо просто навести конкретні приклади, чи могли ми собі уявити, скажімо, 30-40 років тому, що у нас будуть такі засоби спілкування, де все є. Все є, От вам так сказати, мобільний телефон останньої моделі, там усе є. Там вам і фотоапарат, там вам і інтернет, і так далі. Ви можете вийти на телевізор і, і бібліотека. і бібліотека села. і так далі. Ну, фантастичні досягнення і в цьому комунікативні. І, звичайно, ну, це таке явище, що дійсно наука це сила, знання це сила, як сказано. Але бачите, тут знову ж ця проблема виникає, як до цього відноситись. Був такий видатний вчений, ну, він відомий, його зараз дуже публікують, як Блес Паскаль. Блес Паскаль, французький математик, фізик, геніальний. Причому один із отців науки, творців науки, але як людина віруюча, він дуже багато написав і про знання людське. І він до якого висновку прийшов, що знання це добре. Люди, Господь дав людині, щоб вона пізнавала, але все-таки тут треба мати. Вчене смирення, вчене смирення, вчене смирення. Смирятися. До речі, про нього гарно написано. Є така книга, я недавно от, е, і читав. Отець Олександр Беля, наш земляк, він зараз служить у Нью-Йорку. Він написав гарне дослідження. Християнські аспекти філософської антропології він там гарно писав і життя Блеза Паскаля, всі його, так би мовити, тривоги вже в той час. Це що на початку зародження науки, як такої, він писав про те, що, звичайно, людина може пізнати розум багато чого, але все-таки це пізнання ніколи не буде вичерпним. Ніколи. І тому, все-таки тут треба сміритися, щоб у цьому напрямку людина не брала на себе занадто багато. Тому що можуть виникнути духовні проблеми. Він це про це пишав ще. Ну це ж вважайте, 16 століття. Ось. І він уже передбачив, що можуть бути такі складнощі у майбутньої людини. Так само, будь ласка, ласками, це маємо. Тобто, наше духовне життя, воно якби засихає. Ну, не розвивається, скажімо так. В цьому відношенні великі складнощі. А ось технологія, наука, прориви великі. Вчені досліджують і обіцяють нам, що ви будете мати ще не те. У вас будуть роботи вам служити і вже показують дещо робот вам миє посуду, там носить і так далі. Ми інтелект, вам зробимо штучний розум, інтелект, який буде вирішувати багато проблем. І, звичайно, ну, це визиває гірку іронію, тому що. Бачите, це древня історія, як там написано в тому письмі, що Господь створив для Адама і Єви всі умови. Будь ласка, вот вам рай. Рай, от вам дерева, вот вам життя, можете ним користуватись. Є у вас можливість, ось є дерево, але вам до нього не треба краще. Якщо ви це зробите, майте на увазі, розумієте? Тобто людина має розум, має волю, тобто Господь не забороняє. Як там апостол Павел прекрасно сказав, що все я можу, але не все мені корисно, так і тут. І в цьому напрямку, що ви можете вивчати, ви можете досліджувати, ви можете створювати цю вже вашу, так би мовити, Вселенну, по суті, але в той же час майте на увазі, майте на увазі, що це може призвести до дуже таких небажаних результатів. Які ми, до речі, сьогодні і бачимо. Тобто, наш час сьогоднішній, з його великими технологічними проривами, якраз і підійшов вже до цього усвідомлення, що навіть люди науки вказують на те, що, звичайно, оцей пафос, очевидно, він не Ми не можемо передбачити, що може бути потім. І тому зараз не випадково виникають ці всі передбачення. І письменники пишуть, так. Да, і режисери знімають, що якщо технологія наша буде розвиватися такими же, ну скажімо, абсолютними категоріями оперувати, що вичерпати до кінця цю дорогу, цей напрямок, то куди вона веде, невідомо. невідомо. І зараз, бачите, вже є такі, ну, скажімо, певні ну, певна тривога, що те, що людина створила, Оці всі системи, вони можуть представляти для неї загрозу. Ну про це багато вже говориться і пишеться. В чому ж заключається ну, така несподівана, якби несподіваний результат у цього напрямку науково-технологічного, що оця вселенськість, про яку ми почали говорити з вами на початку нашої програми, вселенськість, церква Христова мала передати її на духовному рівні, тобто донести до всіх народів. Якраз оцю істину Христову. Ось. А що вийшло? В результаті, по нашій немощі людській вийшло те, що наука і технологія відпочковуються від своєї біблійної основи, і вона починає набувати сама вселенськості. Тобто наука стає вселенським явищем. Не церква, від якої вона пішла, а наука. Автономна система. І якраз на цій базі, як ми знаємо, будується глобальна система, так званий глобалізм. А що таке глобалізм? Це комунікативна система, це технологія. Технологія переходить від однієї країни до іншої, і зараз, по суті, весь світ технологізований, що в Японії, що в Китаї, що в Індії і так далі. Всюди що? Мобільні системи. Комп'ютери, інтернет і так далі. Бачите, як сама технологія, яка, по суті, так би мовити, має би, християнське походження, про що ми зговорили, вона автоматизує, автономний статус набуває, і, по суті, на цьому рівні стає вселенською, глобальною. Тобто технологія як така. І розумієте, що виходить? Получається несподіваний результат, коли якесь явище відокремлюється від своєї духовної основи. Воно може стати протиріччям. І таке протиріччя виникло, що технологія, вона, по суті, має таке глобальне розповсюдження, і на технологічній основі будується і нове людство. А саме явище атеїзму, яке виникло так само в такому науковому середовищі, вже пізніше. Якщо раніше, наприклад, Давид писав, що рече безумен ність mm -hmm. Бог. Тобто, отрицання Бога це було якимось безумієм. Ну, це один, так правильно, це якби один із таких е аспектів е цього наукового романтизму, що наука може все відповісти на всі питання. Але бачите, в чому тут суттєва різниця, що самі творці науки, вони ж були людьми віруючими, розумієте? Самі творці, віруючі люди, вони знали, що таке наука. Ось. А потім, уже, як дуже часто буває, що після них йдуть епігони, ті, що йдуть після, беруть щось поверхневе, так і виник цей атеїзм. Розумієте, це поверхневе явище. І серйозна наука до нього відноситься іронічно. Тобто, люди видатні вчені, вони люди, по суті, релігійні за рідким виключенням. Так що атеїст, якби знаєте, таке. Ну, іронія свого роду по відношенню до науки як історичного явища. Воно науку не підтверджує, воно тільки бере поверхню, і на цій поверхні робить спробу побудувати щось глибоке, але глибоке на цьому не побудуєш. Тому дійсно наука як самостійне явище, а відповідно технологія, вона якраз і явилась тим планетарним, планетарним явищем, яке, по суті, вже сприйнято всіма народами. Технологія, ну це технологія. Як З, вам це? здається, на майбутнє що І нас що чекає? І Що цікаво, що ні китайська релігійність, ні індуїстська, ні ісламська, ні іудейська, якби до цього відношення немає. Немає. А християнство. Бачите, як цікаво. І тут дуже цікавий результат перспектив виникає. Як дальше піде розвиток, значить, якщо технологія є глобальне явище, яке сприймається всіма народами. То, відповідно, до, до цієї технологічної цивілізації має формуватись і відповідна людина. людина. Пам'ятаєте, як було на зорі вже християнської ери, що язичницький світ уже йшов туди, як відживав, і мала народитись нова людина. Тобто, християнська свідомість і так далі. Що й було. А зараз, ви бачите, виникає проблема з цією технологічністю. Тобто, має людина бути технологічна, тобто сприймати й це. А як це можливо зробити? Якщо це глобальна система планетарна, то, очевидно, треба ці перегородки, які існують, просто їх нівелювати. А що це означає? Культуру, національні традиції і так далі. Тобто треба виростити людину, вирощувати, яка, по суті, вже має бути в цьому е, е Ну, якби підстроєна під цю глобальну систему. Ну, бачимо, ці також процеси. Йдуть. А яке місце займе релігійність наша в цьому новому такому новій людині? Наше християнство співіснує, так? Співіснує із технологічним прогресом, співіснує з наукою і так далі. Але вже самі люди науки вони вже тривожаться. Вони тривожаться, тому що ця самодостатність наукова, вона, ну як це ящик Пандори. Якщо його розкрити, то звідти може стільки вийти несподівано, що самій людині стає страшно. І тому зараз, бачите, і застереження йде, що ці дослідження на рівні генетики і так далі, це вже, по суті, втручання у людську природу. Тобто це можна деформувати саму людину. І що з цього вийде, невідомо. Це дуже небезпечно. І ви знаєте, зараз вже який зовсім недавно, по суті, пішла інформація, що... Оці всі останні моделі телефонів, телевізорів і так далі, вони ж можуть за вами слідкувати, так би мовити. Це вже люди серйозні говорять із наукової сфери, що, по суті, якщо ви купляєте останню модель, там телевізор і так далі, то маєте на увазі, що ви маєте шпигуна, який також буде за вами дивитись, слідкуватись і інформацію видавати куди треба. Бачите, глобальна система побудована вже, якби є. І це скандал великий. Ось Останні там ці всі розкриття, так би мовити, великий скандал, що от є певні структури, які. Е... Вони хочуть, як Бог, Оці побутові, за всі да, Побутові нас. товари, ці всі, які ми дуже любимо, телефони, телевізори, комп'ютери, вони мають подвійне назначення. Якби Купляєте як побутову техніку, але в той же час там встроєні є певні там. Елементи складові, які, по суті, за вами слідкують, записують і так далі. Ну, це вже стало серйозною проблемою для сучасного світу. А що це означає? Оця глобалізація технологічна, вона, по суті, є ну, таким, знаєте, логічним процесом. І ви знаєте, є таке поняття, як антихрист. Да? Ну, якщо вже брати церковну сферу, наші ж оці церкви про це ще писали давно-давно, вже -давно, майже, скажімо. Дві тисячі років тому назад вже почали стурбувати цим, що дійсно буде така ну, історична обставина, коли буде система створюватись для того, щоб тільки на земному рівні був цей ідол, тобто відсікати духовну основу, і тоді прийде він, який буде, так би мовити, вже мати всесвітнє значення. Це проникливість просто геніальна наших отців церкви, які про це писали. І бачите, як тут це складається не ж таке поняття, як антиконфуцій? так, антиконфуцій, або антибудда, або антимагомет. Нема такого поняття антихрист. І тут, бачите, є логічна зв'язка. Якщо християнство, Наука, технологія. Наука має глобальне значення. Вона дуже вдало проникає, її сприймають технологія. Якщо вона вже відрізана від релігійних коренів, то по суті вона стає автономною системою, а ця автономна система вже стає глобальною, ідеальним інструментом для того, щоб на земному рівні вже, так би мовити, ну, створювати цього ідола, який має прийти. А як він прийде? Він прийде як такий, що буде. Давати нам земне царство обіцяти. От сюди бачите цей, про який вже багато говориться, цей числовий образ, 666, 666, 666, число звіря, число людське, і так далі. Оцей числовий образ, ну це образ числовий. І тому дуже часто бувають такі, знаєте, складнощі, що оцей числовий образ, ну, я спробую його, ну, так би мовити, Технологічно використати, що якщо там ті цифри є десь, там вони закодовані і так далі, то будуть такі-то проблеми і так далі. Але тут зовсім в іншому справа. Дійсно, що цей числовий образ, він шестеричний. А що таке шестеричність у біблійному контексті, з точки зору Святого Письма? Це земний рівень. Земний рівень. Чому? Тому шостий день Господь створив людину. Число чоловічської, по суті, і завершив шостий день діла свої, а сьомий день Господні. І бачите, глобальна система планетарна на земному рівні. Тобто, будь ласка, тільки шестирічність. І тому бачите, як тут така підміна произошла. Технологія, наука це ну, земне вивчення, це земний аспект. Вона дає комфорт нам, правда? Комфорт. Олександр, наш час до кінця. Вона дає нам комфорт. Ми цим користуємося. Ну, комфорт це непогана річ, до речі, да, це, да, але в той же час цей комфорт, він, по суті, є духовною проблемою. Правда, духовною проблемою, тому що з'являється цей інструмент глобальний, який може потім, ну який тенденція до того ж іде. Тому дійсно, що цікаво, що навіть люди далекі від церкви, вони вже починають тривожити, що оця технологія глобальна. Вона представляє певну проблему для людини, для її свободи і так далі. і Так далі. Так ми бачимо дійсно, як коли якесь явище відривається від своєї духовної основи релігійної, воно потім приводить до несподіваних, ну, взагалі то негативних наслідків. Ось така перспектива вирисовується з цією нашою технологічною цивілізацією. Вона, якби почала свій початок в християнському просторі, але бачите. Зі знаком мінусом уже трансформується вже у цю технологічність, яка стає духовною проблемою для сучасної людини. Дуже дякуємо, отець Олександр. Шановні телеглядачі, на жаль, наша передача прийшла до свого логічного завершення. Може, в якихось наступних телепередачах ми будемо ще більше розкривати нашу тему, яку, на жаль, до кінця ніколи нам не вдасться повністю розкрити. Всього вам доброго, на добрані.